Новий сезон у світі моди – це прекрасний шанс позбутися від усіх застарілих речей у своєму гардеробі. Від них треба позбутися, бо вони у цьому сезоні не матимуть права на стильне існування. Тому я пропоную вам познайомитися з головними антитрендами цієї осені. Пальто оверсайз. Весна 2016-го була останнім сезоном, коли було модно носити пальто оверсайз. На заміну цьому виду верхнього одягу прийдуть пальто-кімоно і класичні варіанти, підкреслюючи талію. Головне правило модного пальто цієї осені – талія повинна бути підкреслена. Тому в новому сезоні віддайте перевагу теплим пальто з поясом. Джинси із заниженою талією. Джинси із заниженою талією – антитренд осені 2017, як і кількох попередніх сезонів. Їм на заміну прийшли джинси з високою і середньою посадкою. Актуальною моделлю цього сезону стали Mom's Jeans – мішкуваті джинси із завищеною талією в стилі 90-х. Джинси зі стразами та дірками. Важливо знайти кордон між модними та ні прикрасами для деніма. Наприклад, велике та різнокольорове каміння на джинсах, якого небагато, це ультрамодний тренд. А от стрази, принти, а також неохайні дірки – це вже не просто антитренд, це вульгарність. Якщо ваші джинси схожі на дещо родом з 2008-го, то вдягати їх точно не варто. Кардиган-водоспад. Модель кардиганів-водоспад не зробить ваш образ більш стильним, а фігуру більш привабливою. Такий кардиган, особливо коли виконаний з тонкого трикотажу, виглядає дуже по-домашньому, а в гіршому випадку взагалі створює враження розтягнутого і неохайного. Тому він опинився серед антитрендів цього сезону. Його варто замінити простим кардиганом прямого крою, який буде виглядати набагато охайніше. Тілесні блискучі колготки та панчохи. Капронові колготки з блиском вселяють жах в серця всіх стилістів. Вони безмінний антитренд всіх сезонів. Віддайте перевагу матовим капроновим колготкам тілесного кавового або графітового кольору. Темні щільні колготки відмінно поєднуються з образами в стилі кежуал та взуттям на низькому ходу, а також прекрасно зігріють в холодну пору року. Усе вище зазначене носити не треба. Як мінімум, бо це не модно і взагалі, бо це мовітон. Але ні в чому собі не відмовляйте, викидайте увесь непотріб на сміття. І пам'ятайте, що треба дивитися наймодніше ранкову рубрику, щоб дізнатися у наступному випуску про наймодніші аксесуари цього сезону.